Слухайте, ми їдемо в Київ. Куди? Аквапарк. Аквапарк, наші бабасики їдуть. Ми зараз їдемо в машині. Ми там якесь поле. І скоро будемо в Києві. Ще ми будемо на весілля. Коротше, все вам покажемо. Ха-ха! Такі гірки! Де ти плаваєш? Ти плаваєш? Круто! Молодець! Ай, де ви? Ти плаває, да? Зараз сама та сказала. Ну вони там дороблять, що треба. Вона підготовлює і зараз. Наречені. Наречені отакі поховаються без непонятних. З якимись углами непонятними, блін. Обстановку Да. Покажіть двоє. Покажіть. Є, точно є? А, блін, вона тут. Бажаю шашлики! Ні, а щось таке, щоб не їстівне. Щоб їм було добре було там, чи щастя, здоров'я і так далі. Картина! О-о. Картина! Ближнє весілля! О, картина? Про весілля! Про весілля бажаєш, так? Так. Кохайтеся, бо ви цього варті.